Сільрада одного з населених пунктів Миколаївського району. Зараз спеціалісти сидять за своїми столами, тут є світло. Найближчим часом утеплять стіни. На даху вже вклали теплоакумулюючі матеріали. Тим не менш добре. Світло, тепло, сухо. Звісно, приміщення набагато краще, ніж десь в приспособленому приміщенні. Техніка вже працює, все. Частіше приходять з питаннями пошкодження будинок, щоб якось отримати матеріальну допомогу, щоб мали змогу відремонтувати свої житлові будинки і повертатися на територію проживати в нас. Ще тиждень тому це приміщення мало інший вигляд. Тут свердлили отвори в стінах, аби протягнути кабелі живлення. Привели до ладу стелю, вікна. На горищі вклали утеплювач. Вцілілими на іншому боці будівлі шиферинами перекрили дах. З однієї великої понівеченої споруди зібрали вдвічі меншу. Я приходив до сільради із тим, щоб отримати металопрофіль. Це не тільки я, а своїх сусідів привозив я документи і здав в сільраду, щоб отримати металопрофіль. Ну, як почалися бойові дії, розбили повністю сільраду, Наталі Федоровні кабінет. Ну, зараз, спасіба, люди небайдужі відремонтували, зараз приймають в сільраді. Так? І спасіба, що люди зробили, їздять приймати. Це робочий стіл старости села Наталії Панаші, за яким вона працювала, поки в будівлю не влучив 152-міліметровий снаряд. Це сталося 8 квітня. Відтоді робітники надавали послуги селянам в підсобних приміщеннях, які вціліли. В гаражах обладнали гуманітарний склад. Незабаром це все зберігатиметься в капітальній будівлі. Ось в цій кімнаті планують складати продукти довгострокового зберігання, але після ремонту. А це тимчасове приміщення для паперового архіву. А ми документи ці двері забили наглухо, підперли тут, заложили таким образом вікно. З тої сторони зараз ми його вже поставили USB, от. Але для першого разу нам вистачить. Наталія Панашій розповідає, що до ремонту будівлі долучились місцеві жителі та волонтери. В кабінетах можна побачити невластиві для таких установ елементи декору, як цей горщик для квітів. Я хочу сказати, що ці всі трофеї зібрані з нашої території добровольцями, от, які потім здаються на утилізацію. Але за моїм проханням я хочу після закінчення війни мрію створити музей шкоди рашистів на нашій території. Тому що саме от такими от великими снарядами, це снаряд 152-го калібру, який розбив мій кабінет, це снаряд, від снаряду гільза трошки менша, але всі люди чули, коли вони летіли над нашими селами і дуже громко свистіли. Такий свист у них був, саме це розривались ось такі о. Ці та інші уламки, носії та гільзи планують встановити перед відремонтованою сільською радою, розповіла Наталія Панаші. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.